характерник запрошую вас до знайомства із оповіданням Роберта Шеклі «Царська воля». Роберт Шеклі. «Царська воля». Просидівши 2 години навпочіпки під прилавком з посудом, Боб Грейнджер відчув, що в нього затерпли ноги. Він ворухнувся, бажаючи непомітно змінити позу. І замашна ключка для гольфу з грюкотом скотилася з його колін на підлогу. «Тсс!» – прошепотіла Джейніс. Вона міцно стискала залізного патика. «Не думаю, щоб він з'явився», – сказав Боб. «Сиди тихенько, любий», – знову пошепки відповіла Джейніс, напружено вдивляючись у темряву. Досі ніяких ознак появи злодія не було. Але ось уже цілий тиждень він приходив сюди щоночі, таємниче викрадаючи генератори, холодильники й кондиціонери. Таємниче, бо не ламав замків, не вирізав віконного скла і не лишав слідів. І все-таки якимось чудом він забирався у крамницю і кожного разу завдавав чималих збитків їхньому майну. «Навряд чи з нашої витівки щонебудь вийде», – зашепотів Боб. «Кінець кінцем, якщо людина спроможна пронести на спині генератор вагою в кілька сотень фунтів». «Нічого, впораємось», – заперечила Джейніс з певністю, завдяки якій свого часу одержала чин старшого сержанта жіночого мотопіхотного корпусу. «Окрім того, повинні ж ми якось припинити його наскоки, адже через це доводиться відкладати наше весілля». Боб кивнув. На свої армійські заощадження вони з Джейніс відкрили в рідному містечку універсальну крамницю і мали на меті побратися, лиш тільки дозволять прибутки. Але ж якщо зникають холодильники й кондиціонери, повітря? «Стається, я щось чую», – кинула Джейніс і зручніше перехопила патика. Десь у крамниці почувся ледь вловимий шурхіт. Вони затамували подих. Потім долинули приглушені кроки. Хтось ступав по лінолеуму. «Коли він вийде на середину зали, – прошепотіла Джейніс, – вмикай світло». Нарешті вони розгледіли в темній залі якусь чорну пляму. Боб увімкнув світло і крикнув: «Стій, ані руш!» «Не може бути! – охнула Джейніс, мало не випустивши патика. Боб оглянувся і конвульсивно ковтнув повітря. Перед ними стояв крем'язень ростом на добрих 3 метри. На його лобі чітко проступали ріжки, за спиною трепотіли манюсінькі крильця. Одягнутий він був у шаровари з грубої бавовняної тканини індійського виробництва та білий спортивний светр з червоними літерами на грудях – політехнічний імені Ібліса. На величезних ножищах красувалися поношені білі черевики з оленячої шкіри, а ясне волосся було підстрижене йоржиком. «Прокляття!» – вилаявся непроханий гість, побачивши Боба й Дженіс. «Так і знав, що треба було прослухати в університеті курс невидимості». Він обхопив руками живіт і надув щоки. Вмить ноги його зникли. Велетень і далі дув з усієї сили, аж поки став невидимий і живіт. Одначе далі діло не пішло. «Не вмію», – винувато сказав він і видихнув усе повітря. Живіт і ноги знову окреслились. «Хисту не вистачає. Прокляття!» «Що тобі треба?» – спитала Дженіс, грізно випроставшись на всі свої 1,5 з невеличким лишком метра. «Що треба? Зараз міркую. Ага, вентилятора». Він перейшов в залу і легко підняв з підлоги великого вентилятора. «Стій!» – крикнув Боб. Він підійшов до велетня, тримаючи напоготові ключку для гольфа. Джейніс визирала за його спини. «Цікаво, куди це ти з ним вирядився?» «До царя Алеріана», – відповів велетень. «Він забажав мати вентилятора». «А, забажав, он воно що», – спокволо мовила Джейніс. «Ану, постав на місце». Вона замахнулася на нього патиком. «Але ж я тут ні до чого», – заперечив велетень, нервово потріпуючи крильцями. «Цар його забажав». «Тоді нарікай на себе», – крізь зуби процідила Джейніс. Після служби в армії, де вона ремонтувала мотори для джипів, Джейніс була в чудовій формі, незважаючи на малий ріст. Вона уперіщила велетня патиком. При цьому її ясне волосся безладно розвіялось. «Гей!» – вигукнула Джейніс.
Патек відскочив від голови дивного створіння, трохи не зваливши дівчину з ніг. Тієї ж миті Боб замірився ключкою, цілячись полічити велетневі ребра. Ключка прошила велетня наскрізь і, підскочивши, впала на підлогу. «На Феру сила не діє», – зніяковіло пояснив велетень. «На кого?» – перепитав Боб. «На Феру. Ми доводимось двоюрідними братами Джіна. А по жіночій лінії нам родичі Деви». Він знову попрямував до центру зали, затиснувши вентилятор у широчезному кулаці. «А тепер з вашого дозволу». «Це демон?» Від здивування Дженіс роз'явила рота. В дитинстві батьки забороняли їй слухати казки про демонів і привидів, і Дженіс виросла тверезою реалісткою. Вона вправно ремонтувала будь-які механізми. Такий був її внесок у діловій співдружності. Усе ж, хоч скільки незвичайне, вона передовіряла Бобові. Боб, вихований на щедрих порціях Берроуза і чарівника зі Смарагдового міста, виявився легковірніший. «Ви хочете сказати, що прийшли з тисячі одної ночі?» – спитав він. «Та ні», – наморщився Фера. «Арабські джіни доводяться мені двоюрідними братами. Усі демони кревні між собою. Але я Фера, з роду ферів». «Будьте ласкаві», – шанобливо звернувся Боб до гостя. «Скажіть, для чого знадобився вам генератор, холодильник і кондиціонер повітря?» «Охоче і з задоволенням», – відповів Фера, ставлячи вентилятор на підлогу. Він понишпорив рукою повітрі, знайшов те, що шукав, і усівся в порожнечу. Потім схрестив під собою ноги і зашнурував тугіше одного черевика. «Тижнів три тому я скінчив політехнічний коледж імені Ібліса», – почав він оповідати. «І, звичайно ж, тоді я подав заяву на державну цивільну службу. Споконвіку мої предки були урядовцями. Так уже в нашому роду повелося. Ну, а заяв, як завжди, була ціла купа. Так що я...» «На державну цивільну службу?» – перебив Боб. «Еге ж, ці державні посади, навіть джин чарівної аладінової лампи був урядовцем. Треба, бачите, тримати спеціальну пробу». «Не тягни», – попросив Боб. «Так ось, заприсягніться, що це лишиться між нами. Я одержав роботу по знайомству». Гість спалахнув з ніяковості, і щоки його стали оранжеві. «Мій батько – член пеклової ради. Пустив у дію всю силу свого впливу. Мене наставили ферою царського кубка, поминувши 4000 фер з ученими ступенями. Знаєте, це велика честь». Усі помовчали, і Фера заговорив знову. «Треба признатись, я не був добре підготований», – мовив він сумно. «Фера кубка повинен бути митцем у всіх галузях демонології, а я тільки-тільки студентської лави, та ще з посередніми оцінками. Але мені, певна річ, здавалося, що я з будь-чим упораюсь». Фера на мить замовк і зручніше всівся у повітрі. «Одначе, не варто морочити вам голову моїми клопотами», – спохватився він і зіскочив з повітря, ставши на підлогу. «Ще раз прошу вибачити». Він підняв з підлоги вентилятора. «Хвилинку», – зупинила його Дженіс. «Це цар наказав тобі взяти саме нашого вентилятора». «Якоюсь мірою», – відповів Фера, знову прибираючи оранжевого кольору. «Скажи», – поцікавилась Дженіс, – «а твій цар багатий?» Поки що вона вирішила поводитися з цими надприродними створіннями, як і з звичайною людиною. «Він досить маєтний монарх». «Тоді чому він не платить за цей мотлох?» – поцікавилася Дженіс. «Для чого йому потрібно обов'язково крадене?» «Ну, промимрив Фера, – «йому просто ніде купити». «Якась відстала східна країна», – подумала Дженіс. «Чому б йому не ввозити електротовари з-за кордону? Будь-яка фірма радо згодиться мати з ним діло», – сказала вона вголос. «Усе це надзвичайно незручно», – ухильно відповів Фера і потер одним черевиком об другий. «Шкода, що я не можу стати невидимкою». «Викладай», – не вгамовувався Боб. «Якщо хочете знати», – похмуро відповів Фера, – «цар Алеріан живе в тому часі, який ви називаєте 2000-м роком до вашої ери». «Тоді як же?» «Та почекайте», – розсердився молодий Фера. «Я вам усе поясню». Він витер спітнілі руки об білий светр. «Як я розповідав, мені дісталася посада Фери царського кубка.
Я, звісно, чекав, що цар стане вимагати коштовного каміння, красивих жінок, та й інше я легко постачав би йому. Цей розділ чаклунства входить у програму першого семестру. Одначе коштовного каміння в царя було досить, а жінок більше як досить. Він уже не знав, що з ними робити. І ось цар наказав мені, щоб ви думали. Феро, влітку у моєму палаці жарко. Сотвори таке, що принесло б у палац прохолоду. Я одразу зрозумів, що попався. Фери вчаться змінювати клімат лише на спеціальних семінарах. Напевно, я надто багато часу згаяв на біговій доріжці. Як то кажуть, влип. Я спішно звернувся до великої магічної енциклопедії і проглянув статтю «Клімат». Заклинання виявились надто складні для мене. Просити в когось допомогти я не міг, адже це означало заявити про свою непридатність. Одначе я вичитав, що в ХХ столітті існує штучне керування кліматом. Тоді я пробрався в майбутнє вузенькою стежиною і узяв одного вашого кондиціонера. Потім цар повелів зробити так, щоб його їство не псувалося, і я повернувся з холодильником. Потім... І це все ти підмикав до генератора? – спитала Джейніс, яку цікавив технічний бік цього питання. Так, я, можливо, не такий уже мастак в заклинаннях, але в техніці я щось тямлю. А в нього кінці з кінцями сходяться, – подумав Боб. Справді, хто вмів за 2000 років до нашої ери створювати в палацах прохолоду? За всі багатства світу не можна було купити струмень у крижаного повітря з кондиціонера або холодильника, що зберігає свіжу їжу. Одначе Бобові не давала спокою думка. Що ж це за демон? На сирійського не схожий. Що не єгипетський, ясно. «Ні, не розумію», – сказала Джейніс. «У минулому? Ти маєш на увазі мандрівку по часові?» «Саме так. У коледжі я спеціалізувався на мандрівках по часові», – підтвердив Фера із задирикувато гордовитою посмішкою. «Може, ацтекський?» – думав тим часом Боб. «Хоча у цьому мало вірогідного». «Що ж», – порадила Джейніс, – «звернися ще до кого-небудь. Чому б тобі, наприклад, не пограбувати великий універсальний магазин у столиці?» «Ваша крамниця єдина, куди приводить стежка в часові», – пояснив Фера. Він підняв вентилятора. «Мені, далебі, неприємно, але якщо я не прославлюсь у царя Алеріана, то ніколи не одержу іншої посади. Ім'я моє буде приречене на забуття». І він зник. Півгодини потому Боб і Джейніс сиділи в наріжній кабінці кафе, що було відчинене цілу добу. Вони пили чорну каву і півголосом перемовлялися. «Не вірю жодному слову», – гарячкувала Джейніс, до якої повернувся її природний скепсис. «Демони, фери». «Доведеться тобі повірити», – стомлено обізвався Боб, – «адже ти бачила своїми очима». «Не можна вірити всьому, що бачиш», – твердо відповіла Джейніс. Одначе нараз згадала про втрачені товари, загублені прибутки і про весілля, що відсувається все далі і далі. «Ну, то гаразд», – сказала вона. «Ой, любий, що ж нам робити?» «З магією треба боротися за допомогою магії», – повчально випалив Боб. «Завтра вночі він знову прийде. І вже тут ми підготуємось». «Я теж так вважаю», – підтримала його Джейніс. «Я знаю, в кого можна позичити Вінчестер». Боб похитав головою. «Кулі відскочать від нього або пройдуть наскрізь, не завдавши шкоди. Добра випробувана магія, ось що нам треба. Клин клином виганяють». «А яка саме магія?» – спитала Джейніс. «Щоб діяти напевне, – відповів Боб, – ми вже спробуємо всі відомі нам магії. Як шкода, що я не знаю, звідки він родом. Щоб досягти бажаного ефекту, магія повинна…» «Ще кави?» – спитав служка, що раптом виріс перед ними. Боб винувато подивився на нього, а Джейніс почервоніла. «Ходімо звідси», – запропонувала вона. «Якщо хтось підслухає нас, то ми станемо посміховиськом для всіх. Тоді хоч тікай з містечка». Увечері вони зустрілися в крамниці. Увесь день Боб просидів у бібліотеці, вишукуючи матеріал. Здобутком його зусиль були 25 аркушів, з обох боків змережені незграбними карлючками. «А все-таки шкода, що ми не маємо Вінчестера», – сказала Джейніс, прихопивши із секції металевих виробів шоферського домкрата.
О 23:45 з'явився Фера. «Вітаю», – кивнув він. «Де у вас електрокаміни? Цар зволив мати щось на зиму. Відкриті вогнища йому набридли. Надто протяг великий». «Щезне в ім'я Христа», – урочисто почав Боб і показав Фері Христа. «Прошу пробачити», – люб'язно відгукнувся гість. «Фери з християнством не пов'язані». «Щезне в ім'я Намтару і Тіамат», – вів далі Боб, бо в його конспектах першою стояла Месопотамія. «В ім'я володаря пустель Шамаша, в ім'я Талаля і Енліля». «Ага, ось вони», – промимрив Фера. «Чому я завжди плутаюся в якісь неприємності? Це електрична модель, не газова. Камін, схоже, не зовсім новий». «Закликаю творців човнів Рату», – як молитва затягнув Боб, перекинувшись на Полінезію, «і заступника трав'яних фартухів Хіну». «Ще б чого, не новий», – розізлилася Джейніс. В її душі ділові інстинкти перемогли. «Гарантія на рік напевна». «Волаю до небесного вовка», – перекинувся Боб до Китаю, коли Полінезія не зарадила. «До вовка, що стереже ворота верховного божества Шанді, закликає бога грому Лікуна». «Стривайте, адже це інфрапроменева духовка», – сказав Фера, недосяжний заклинанням. «Її мені якраз і треба. І ще ванну. У вас є ванни?» «Кличу Ваала, Буєра, Форкія, Мархоція, Астарту». «Ванни тут, чи не так?» – спитав Фера в Джейніс, і та мимохідь кивнула. «Мабуть, візьму найбільшу. Цар досить таки дорідна людина». «Єдинорога, Фетида, Асмодея, Хінкуба», – закінчив Боб. Фера не без поваги покосився на нього. Боб гнівно закликав перського володаря світу – Ормузда, а за ним – божество Амонів Молоха і божество давніх філістимлян Дагона. «Більше я, мабуть, не понесу», – міркував Фера вголос. Боб згадав Дамбаллу, потім став благати аравійських богів. Він спробував фесалійську магію і заклинання Малої Азії. Він пробував розчулити малайських духів і розворушити ацтекських ідолів. Він повів на герць Африку, Мадагаскар, Індію, Ірландію, Малаю, Скандинавію і Японію. «Це досить пристойно», – признався Фера, – «але все одно нічого не дасть». Він навалив на себе ванну, духовку і камін. «А чому?» – задихнувся від подиву Боб, який зовсім вибився з сил. «Бачиш, на Фер діють тільки заклинання рідної країни. Точнісінько так джини підкоряються магічним законам Аравії. Окрім того, ти не знаєш, як мене звати. Запевняю тебе, небагато зробиш, виганяючи демона, чиє ім'я тобі невідоме». «З якої ти країни?» – спитав Боб, витираючи піт з чола. «Ні», – похопився Фера. «Коли знатимеш країну, то зможеш знайти потрібне заклинання. А в мене і так клопоту по горло». «Слухай», – втрутилася Джейніс, – «якщо цар такий багатий, то чому б йому не розквитатися з нами?» «Цар ніколи не платить за те, що може одержати даром», – відповів Фера. «Тому він і багатий». Боб і Джейніс прошили його лютими поглядами, збагнувши, що весілля відпливає у безпросвітнє майбутнє. «Завтра вночі побачимось». З тими словами Фера миролюбно помахав рукою і щез. «От тобі й маєш», – мовила Джейніс, коли Фера зник. «Що ж тепер робити? В тебе є ще які-небудь блискучі ідеї?» «Аж ніякісіньких», – відповів Боб, важко опустившись на тахту. «Може, ще спробуємо магію?» – спитала Джейніс із ледь вловимою іронією. «Нічого не вийде», – відрубав Боб. «У жодній енциклопедії я не знайшов слів Фера і цар Алеріан. Він, напевно, з тих країн, про які ми й гадки не маємо. Можливо, з якогось карликового князівства в Індії. Щастить нам, як утопленикам», – поскаржилася Джейніс, полишивши глузливий тон. «Що ж нам робити? Наступного разу йому, я гадаю, знадобиться пилосос, а потім магнітофон». Вона заплющила очі і стала зосереджено думати. «Він і справді пнеться зі шкури, а щоби тільки просунутись по службі», – зауважив Боб. «Я, здається, придумала», – мовила Джейніс, розплющуючи очі. «Що саме?» «На першому місці для нас повинні бути наша торгівля і наше весілля, правильно?» «Правильно», – сказав Боб. «Гаразд, хай я не такий там мастак заклинати», – пояснила Джейніс, засукавши рукава. «Зате в техніці я щось тямлю. Швидко за роботу».
Наступної доби Фера завітав за чверть до 11:00. На гостеві був той самий білий светр, але черевики з оленячої шкіри він замінив на рудувато-коричневі мокасини. «Сьогодні цар підганяє мене, як ніколи», – сказав він. «Нова дружина всі жили з нього вимотала. Виявляється, її шати витримують тільки одне прання. Раби вибивають їх об каміння». «Зрозуміло», – співчутливо промовив Боб. «Бери, будь ласка, не соромся», – запропонувала Дженіс. «Це надзвичайно люб'язно з вашого боку», – вдячно промовив Фера. «Вірте, я вмію таке цінити». Він вибрав пральну машину. «Цариця жде». І Фера зник. Боб запропонував Дженіс сигарету. Вони всілись на канапі і стали чекати. За півгодини Фера з'явився знову. «Що ви накоїли?» – насипався він. «А що сталося?» – безвинно відгукнулася Дженіс. «Пральна машина. Коли цариця увімкнула її, звідти вирвалася хмара смердючого диму. Потім пролунав якийсь дивний звук, і машина зупинилась». «Нашою мовою», – прокоментувала Дженіс, пустивши кільце диму, – «це зветься машина з фокусом». «З фокусом?» «З каверзою, сюрпризом, з дефектом, як і все інше в нашій крамниці». «Але ж ви не маєте права», – вигукнув Фера. «Це нечесно». «Ти такий здібний?» – ущипливо відповіла Дженіс. «Катай, лагодь». «Я похвалився», – покірно промовив Фера. «Взагалі я набагато спритніший у спорті». Дженіс усміхнулася і позіхнула. «Та годі ж бо вам», – благав Фера, нервово потріпуючи крильцями. «Дуже шкода, але я нічим не можу зарадити», – сказав Боб. «З вашої вини я опинився в жахливому становищі», – невгавав Фера. «Мене переведуть на нижчу посаду. Виженуть з державної служби». «Але ж ми не можемо допустити, щоб розоритися самим, правда?» – спитала Дженіс. Хвилинку Боб роздумував. «Послухай», – запропонував він, – «а чому б тобі не доповісти цареві, що ти зіткнувся з могутньою антимагією? Скажи, що коли йому потрібний цей крам, нехай платить мито пекельним демонам». «Йому таке буде не до вподоби», – сумом промовив Фера. «У всякому разі спробуй», – порадив Боб. «Спробую», – погодився Фера і щас. «Як на тебе? Скільки можна заправити?» – порушила мовчанку Дженіс. «Та полічи йому за стандартними роздрібними цінами. Кінець кінцем ми створювали крамницю, розраховуючи на чесну торгівлю. Ми ж не мали на меті проводити дискримінацію. А все-таки хотів би я знати, звідки він родом». «Цар такий багатий», – мрійно промовила Дженіс. «Мені здається, просто гріх не… Стривай!» – крикнув Боб. «Це неймовірно. Хіба в 2000 році до нашої ери можливі холодильники або кондиціонери?» «Що ти маєш на увазі?» «Це б змінило увесь хід історії», – пояснив Боб. «Подивиться якийсь розумака на ці речі і збагне, як вони діють. І тоді зміниться увесь хід історії». «То що?» – спитала практична Дженіс. «Що? Тоді наукові шукання підуть іншим шляхом. Зміниться сучасне». «Ти хочеш сказати, що це неможливо?» «Так». «Саме про це я весь час і казала», – переможно заявила Дженіс. «Та замовкни», – образився Боб. «Треба було подумати про все раніше. З якої б країни цей Фера не був, вона обов'язково вплине на майбутнє. Ми не маємо права спричинятися до парадоксу». «Чому?» – спитала Дженіс, але цієї миті з'явився Фера. «Цар дав згоду», – сповістив він. «Чи вистачить цього за все, що я у вас брав?» Він простягнув маленьку торбинку. Висипавши все з мішечка, Боб виявив 2 дюжини чималих рубінів, смарагдів і діамантів. «Ми не можемо їх узяти», – заявив Боб. «Ми не можемо мати з тобою комерції». «Не будь забобонним», – закричала Дженіс, розуміючи, що весілля знову віддаляється. «А власне чому?» – спитав Фера. «Не можна перепроваджувати сучасні речі в минуле», – пояснив Боб. «Бо тоді зміниться сучасне. Або перевернеться світ. Чи ще якесь нещастя скоїться». «Та ти про це не печися», – примирливо сказав Фера. «Нічого не станеться, я гарантую». «Хто знає? А якби ти привіз пральну машину в давній Рим?» «На лихо», – перебив Фера, – «держава царя Алеріана позбавлена майбутнього». «Чи можеш ти пояснити те, що сказав?» «Залюбки», – Фера усівся в повітрі.
Через 3 роки цар Алеріан і його країна будуть цілком стерті з лиця землі силами природи. Не вціліє жодна людина, не збережеться жодного глиняного черепка. Чудово, зробила висновок Дженіс, піднісши рубін на світло. Нам би краще розвантажитись, поки він ще хоче мати з нами діло. Коли так, то воно інша річ, сказав Боб. Їхня крамниця була врятована. Побратися вони могли хоч завтра. А що ж буде з тобою? – спитав він Феру. Ну що ж, я непогано показав себе на цій роботі, – відповів Фера. Напевно, попрошусь у закордонне відрядження. Я чув, що перед арабським чаклунством постають неозорі перспективи. Він благодушно провів рукою по світлому, коротко підстриженому волоссі. Я буду навідуватись, – попередив він, і почав було зникати. Хвилинку, – схопився Боб. «Чи не скажеш, з якої країни ти прибув? І де править цар Алеріан?» «Будь ласка», – мовив Фера, хоч уже було видно тільки його голову. «Я думав, що ви здогадались. Фери – це демони Атлантиди. По цій мові він щез». Кінець оповідання Роберта Шеклі «Царська воля». Для вас читав характерник. 14 липня 2020 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.